Друзі, зараз будемо перевіряти те, як реагують словаки на українську мову. Знову ж, дорогий Ігорчик нам допоможе в цьому. Ігор, як вчитель української мови і чеської, то це для нього прям музика для його вух чути, як словаки намагатимуться щось пояснити нам українською. Я перепрошую, ви розумієте українську мову? Трошки, скажіть, будь ласка, як до вокзалу можна дістатися? До вокзалу, як я можу дістатися? Can you tell me in English? Okay, I can speak English. I want to get to the railway station. How can railway I do that? Railway station is there. You have to go... Доброго дня. А ви ще працюєте? Ви розмовляєте українською? Ще розумітимете ви українську? По-українську та по-русски. Українське, трошки нам легше. Скажіть, будь ласка, у вас пиво ви подаєте? Пиво. Подаєте. А яка у вас ціна найдешевша на пиво? Пиво. Скільки коштує? 2,50. Велике пиво, 2,50. 1,80. Дякуємо за інформацію. Ясно. Дуже дякую. Прямо? Видиш вайку? Вайки. Вайки. Там костол. Ага. Костол. Ти забочить вляво. Вляво. Понимаю. Хорошо, так, да. А ти пойдеш тимто смером. Тимто смером. Там є парк. Великий парк. Міський парк. Парк. А при парку є станиця. Станція. Станція.